47 що сихать от старих раперів на жикання. НАТО вже моді трапежі втрансаємося в їх культури і зачинаємо остро мішать. Не дежись то тотальне ксеро, то є то тотальна женада консумційна, просто дно. Нажикаємо теж на то, що в чесні було лепі. Ораз критикуємо тих модих, хто же сом терас на фалі і самі зміняємо гре. Але як відомо, критикувати завжди бенді у Латвії, ніщо розвіять і завжди знайдовище в топце. Діще порозмов'ями о тих сталих творцях в бранжі, хто же маємо то всього десь, а тільки цілий час над собом працюємо. Нігеди теж входзом в обесні тренди, це дозволило їм на вспузу одні з старожнішими ідолами молодежі. Теда то один з перших і найбільш аутентичних піонерів сцени хіп-хопової. Зачинав свої пригоди з музиком аж в далекім 94-му року. Сало більшість обласних слухачів навіть ще в Теди ще не уродило, як Теди летів на колумнах і валкманах з такими гучними і в тим моменті уж класичними хітами, як «Грам зелоне» і «Алюмінум». «Грам зелоне, грам, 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 мас зелоне, мам, мам, мам». І зараз то хіба кожного діві, що так і динозавр зла 90-х, який кедиш навіяв о марихуані, зараз потрафив нежно навіять під трапові біти і навіять о зупевні чимсь іним, що зараз є модне в шут модежі. Надо шлепі візу гуші з висок, то це гучі м'яч. Теда має 42 лата, але в дальшому тягу є одним з найбільш працьовитих артистів, який при тим ще ідеальніше допасовує до новочесних трендів і здає собі справу, що зараз лишиться так звана музика фастфуд ораз лічба виданих кавалків. І то для того, що за остатні лата напердала своїми новими фитами ораз синглами як поїбаний. Он не кума наше трап, ви міху я зуха погадами, дай мі гетін мами. Роби то для папи, роби то за яви, роби со за ряпи, роби банкомати. І так, то єдиний рапер зі старої школи, який не має жодного проблему з тим, аби наєбати як найвенці аутотюну на свій голос. Но бо для шагу не. Я ясним як то, ной, запердела тут тен флоу, ной, бишко назвав супер доу, ной, не підходить стоу. Коли не представити лад 90-х, але не стати не можеш похвалити дужим активностям. Єднак, коли до того юж доходить, то враса до топки польського рапу єдним кавалкем. Гредові мої тексти, тумачи син сусіда, те невіле клеї, бо маєш своє лата, а мало лата, коли слуха, пільнує тата і кашле на překлействах, конець свята. Сокол – єдна з найважніших і найбільш впливових осов в історії польського рапу, який в своєму доробку має не один класик, при котором виховало ще ціле покоління слухачі. В валці о лепше утро час мія, ні од нажигання не виздоров'яв ще нікт. Заламалися ще, то викопалися собі груб. Хочеш відпочивати, то не чекай, тільки щось в тим цілу руб. Так чи інакше, як сам зазнача артиста, вже не любі нігді надуго ще затримувати, робян з тьонгле то само. Через своєм кар'єре пробував себе в різних стилізаціях і цілий час улепшав свою музику. Так собі, курва, тумачиш і жиєш, то інні з'єбали той світ, кропка, тиле. Баба обчонга псу, зоофіле, хтось хоче дооглондати, więc хтось спреда білет. А його недавній вистим в проєкті тим часом удоводнив тільки то, що як дати йому майка і новочесний біт, то завжди мінанням лепі, ніж ні один фрешмен обесні під Бейонсе Spotify. То тера модна. Не він слабий взрок манюрек, колейний селекціонер на наш відок знов підпіна шнурек. А в понеділок мейле споткання і зажонт, життя уміть бавить ще й фейст фажонт. Колейний рапер, о котором варто теж спомнити, то Фаунем. От уж чого часу не збиченство о нім слухать, то і так вели люди сом певні того, що є стані з'єш саом сцени. Ви старші тільки в руті з новим матеріалом. Вон що дай клей, і ні тихо повідзав. Матко Боскове, що то ще станело? Сонце віддяло, що як вийде, розсистем в хуя пшитне. Знову йде до парку і чисне флоу на розчинке комусь, потім до другого парку. Фаунем то гувний піонер нью-скулу в Польсі.
то власне он протирав шлаки своим свежим стилем в ГЖ и мав, который потрафи ему дорувнать. Але часы нестеты сора шибті лесом, и власне зараз он сам мусить ще показать с доброй стороны, або не зостать запомняним с гредом. Мам надія же на новый путь, о который вспомнил на своих социал медіях, запланований на лути 2019 року, покаже нас огостать, но бо такого флоу за скилами, напевно, не да ще так ватво позбить. И притяж юж не раз удоводню вже потрафив приложить мериторичний текст на новочесне трапове бжмєння. Нове пітне слигуєм, але то час розлічи їх на вакатах. Dre movie, what anybody can get it, the worst part is keeping it, motherfucker. Іле лап тримам юж до 7, як брат Піт і Морган Фрімен. Колини творця, который втёнше, з десадування показує відповідні позжом і тешище популярностям шут фанув, то Палух влетів до бранжі і розпочав своєм кар'єри от пути з 2004 року під титулом «Життя є спєнкне». Життя є спєнкне, болі поражки, життя пєкне, щастя, мілость даш мій. Сонце, півко, жомки, єзеро, це вручить до тих днів, аж нерви мені бьором. Зараз мосно уж еволуовав під контем бжменням, як і якості, але втьонж позостає вірний своє стилу все правдівого рапера з ощедла. Навіть втеди, гди не віє до ньюсколових інструменталів. Mówię głośno, skąd pochodzę, kiedy pytasz mnie. Złota owca w czarnym stadzie, jestem pasterzem. Zróbcie beton, zawsze żyzny, ziomów prowadzę. Wspólny krwiobieg, jedno serce, a nie biznes. Jak już wspomniałem wcześniej, są twórcy, którzy już dawno odeszli od czołowych pozycji w branży, ale czują w sobie jakiś obowiązek patrzenia z góry i wmawiania wszystkim, jak się robi hip-hop. Paluch też nigdy nie ma zahamowań, jeżeli chodzi o krytykę młodych wykonawców, ale w odróżnieniu od większości jest w stanie pokazać to na własnym przykładzie, wciąż podbijając z karty na czasie swoimi nowymi klipami. Wasze rapy mam na kopie spakowane folder kosz. Wasze rapy marne kopie, już to wcześniej robił dosz. Hyper hype, modna papka tylko dla mas. Hyper hype, kontrola jakości nie zdana. To by było na tyle. Jeżeli jeszcze znacie jakiegoś rapera, który może spokojnie współzawodniczyć z młodymi twórcami, przystosowując się do nowoczesnych warunków branży oraz według was też zasługuje na miejsce w tej liście, то дайте знать о тим в коментарях. Може зробимо кедеш другом ще тего отінка. Запрошуємо також справдять попередні отінки на тим каналі. Матеріал о тим, як змінювався стил от сьогодні ораз пари слов о французькім рапежі з польськими коженнями, це час нав'язуєнси в свою творчості до Польщі. Дякую за оглядання і до побачення юж вкрутце в колейним матеріалі.